Польши за польські уже послевоєнні концлагеря. Поки жили старі генерали польські, котрі садили людей, уже поляків після війни, вже німців прогнали, вже німців не було, а польські концлагеря продовжали діяти, в котрих звезли навіть і лемків русинів. Да. В Польщі після війни лемки русини сиділи вже у польських комуністичних лагерях. Ой, як то не люблять споминати і в Польщі тепер. Так всі б'ють про Сталіна, а ще що витворяли самі. Дотепер усі мовчать. Но котрі люди у Польщі пострадали, після смерті генералів вони підняли голос і розповідали, які були ужаси у тих концлагерях. Ну, не в таких масштабах, як були німецькі, но, уви, продовжалося іздівательство над правами людей уже руками польських комуністів.